Цьогоріч в Маріупольському торговельному порту чекають на відкриття нового зернового терміналу. Інвестиційний проєкт продовжують попри пандемію та загострення війни з Росією. Хоча у 2014-му через окупацію українських територій показники впали втричі, розповідає директор підприємства Ігор Барський. Літав уголь, кліни, зернові контейнери і проєктні грузи, різне обладнання. На сьогодні залишився там метал 90%, зернові і гліна. Та нині вантажопотоки відновлюють. Розширилася і географія країн. Аби порт працював на повну потужність, Маріуполь необхідно включити до державної програми будівництва бетонної дороги, впевнений мер Вадим Бойченко. Для того, чтобы сюда приехали грузы, тоже зерно и так далее, должна появиться вот эта дорога, дорога жизни, которая дала бы государственному предприятию порт Мариуполь новые возможности. Нові можливості вже надають маріупольським підприємцям. Програму підтримки ухвалили у 2018 році. Відкрили центр малого та середнього бізнесу, запустили школу. На уровні міста, то, що можливо, займаємося зменшенням адміністративних бар'єрів, це ЦНАПи, відкриті пространства. Зміни у нашому місті підтримує і голова комітету реформ Михайло Саакашвілі. Політик впевнений, команді муніципалітету слід і далі продовжувати розвивати місто. Здесь можно и нужно создавать самый большой бум для того, чтобы здесь люди были защищены, Украина была защищена. Потому что через успех проходит защита и способность страны сохранять свою территориальную целостность. Після Михайло Саакашвілі зустрівся зі студентами МДУ. Запевнив, захищатиме інтереси Маріуполя в столиці. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».